Вітаю вас, друзі! Нещодавно в світі традиційно розпочалась Чорна п'ятниця. Свято, під час якого кожен може заполучити омріяний товар з величезною знижкою. І Дніпро-М не виключення. Спеціально для вас ми підготували гігантський відеодайджест по знижкам на Чорну п'ятницю. До речі, для тих, хто хоче отримати бажаний інструмент безкоштовно, в наших соціальних мережах завжди проходять різні конкурси. Тому переходьте за посиланням, підписуйтесь та вигравайте. І почнемо з найпопулярнішого. Круті знижки на акумуляторну 20-вольтову лінійку. Акумуляторний дриль шуруповерсії D200T став доступнішим на 279 гривень. Акумуляторний дриль шуруповерсії D200TH з вигодою у 327 гривень. Акумуляторний гвинтовер DTD200 зі знижкою у 309 гривень. Акумуляторний гвинтовер DTD200 BC Ultra став доступнішим на 627 гривень. Акумуляторна кутова шліфмашинка DJI-200 подешевшала на 426 гривень. Акумуляторний перфоратор DHR-200 з вигодою у 450 гривень. Акумуляторний реноватор DMT-200 з економією у 501 гривню. Акумуляторна шабельна пила DRS-200 подешевшала на 450 гривень. Всі ці моделі вже зарекомендували себе з найкращої сторони, але ми постійно розширяємо нашу лінійку, тому тримайте знижки на наші новинки. Акумуляторний гайковер DTW200 BC Ultra подешевшав на 639 гривень. Акумуляторний степлер DCN200 з вигодою у 975 гривень. Акумуляторна ланцюгова пила DCS200 BC Dual зі знижкою 1395 гривень. Акумуляторний кущоріз DHT200 Dual став доступнішим на 624 гривні. Також ми не могли залишити вас без спеціальних наборів. Акумуляторний дриль шуруповерт в комплекті з двома 4-амперними батареями та зарядним пристроєм з вигодою у 1998 гривень. Безщітковий акумуляторний дриль шуруповерт, безщітковий акумуляторний перфоратор та безщіткова акумуляторна КШМ зі знижкою 3081 гривню. Акумуляторний мережевий інструмент іноді сильно відрізняється, але не в ціні. Тому тримайте ще одну гору знижок. Перфоратор зі з'ємним патроном RH100Q в комплекті з мастилом з вигодою у 576 гривень. Бочковий перфоратор BH190 в комплекті з мастилом став доступнішим на 900 гривень. Мережевий реноватор MF42SE подешевшав на 717 гривень. Потужна циркулярна пила з шаленою вигодою у 1440 гривень. Зарядний пристрій Дніпро-MBC-12 став доступнішим на 396 гривень. Якщо ви зварювальник, не впустіть шанс відірвати зі знижкою наші новинки. Зварювальний апарат SAP-15D з вигодою у 453 гривні. Набір зварювальних кабелів WS-3220A подешевшав на 252 гривні. Зварювальний апарат SAP-17DFB зі знижкою 726 гривень. Набір зварювальних кабелів WS-3220AB з вигодою 300 гривень. Маска зварювальна WM-39BC із вигодою у 105 гривень. Напівавтомат інверторний MG-16 став доступнішим на 2502 гривні. Звичайно ж, ми не забули про столярів. Rasmus MT-33N став доступнішим на 3000 гривень. Rasmus MT-33G Ultra з вигодою у 3000 гривень. Розпилювальний стіл TS-216 Ultra подешевшав на 2100 гривень. І наостанок, інструмент, який повинен бути у кожного. Повітряний компресор AC-20 в комплекті з мастилом із вигодою у 1017 гривень. Ланцюгова бензопила FA-40S з вигодою у 702 гривні. Друзі, свято Чорної п'ятниці спеціально для вас триватиме від 23 по 30 листопада. Тому якнайшвидше прямуйте до наших фірмових магазинів або переходьте на наш сайт і забирайте якісний український інструмент по найкращій ціні. Ставте лайк, якщо вам все сподобалось, та не забувайте писати ваші питання у коментарі. Всім гарного настрою, до зустрічі!